Розкажи, будь ласка, що сталося? Ну, вчора вечором я бачила, що річка піднімається, але я вже тут все по хазяйству зробила, роботу вже хотіла лягати спати. Потім я подзвонила чоловіку, сказала, в мене чоловік на заробітках зараз. Я йому сказала, що річка піднімається. І буквально півгодини вже річка пішла через наш двір. Біля моста забило, все гілляками, річка знайшла собі іншу течію, все текло через наш двір. Я подзвонила знайомим, я зараз вагітна на 7-му місяці, я не могла скупати в крижину холодну воду. Я подзвонила знайомим, прийшли, нас там кролі поносили, кролі вже вода до пояса була, до сусідів, свиню понесли геть з двору. Ну і так, у нас до 3-ї години ранку, поки міст не знесло, доки вода все текла через наш двір. Питної води в нас нема. Не питної води, Не було. До 1.20 метра гарант. Я йшла сюди через, у нас кажуть, поливні ноги. По пояс вода. По пояс. Що, багато біди наробила? Багато, дуже багато. Самі бачите, тут коментарі злішні, та я тут казав. Потопило підвал, затопило, в підвалі ще не встигло забрати електропила, ну, прибори, інструменти. Спасали в першу чергу, спасали подругу.